Це Олена Котенко. Прийшла до пункту вакцинації разом з 17-річною донькою Ганною. Розповідає, у родині всі дорослі вже щепилися. Рішення вакцинувати дитину приймали разом. Мотивація така. Ситуація така, що, по-перше, дуже хворіють люди. По-друге, вона ж не зможе ні у поїзді їхати, ні у метро, ані підробіток у Києві знайти, як вона хоче. Там ніхто нікого не бере, якщо немає щеплення. Прийшов сьогодні на щеплення і 14-річний Олександр Нарінян. Хлопець говорить, його батьки вакцинувалися ще влітку. Перш ніж записатися в електронну чергу, читали літературу та радилися з сімейною лікаркою. Дивилась телебачення, слухала думки експертів, медиків. Наша лікар декілька разів розмовляла з нами, ну, ми в неї питали про можливі ускладнення, ну і в кінці кінців вирішили вакцинувати і сина. По-перше, я нікого не хочу наражати на небезпеку. По-друге, я хочу поїхати взимку відпочивати із спокійною совістю. Пункт вакцинації відкрили 6 грудня. Минулого тижня щепили 24 дитини. З них 16 – від 12 до 16 років, ще 8 – старші 16. Перед процедурою медики перевіряють амбулаторну картку та наявність щеплень за віком згідно з національним календарем. Перед процедурою дітям вимірюють температуру тіла і артеріальний тиск. Щеплюють тільки вакциною Pfizer. Це МРНК вакцина, вона не жива, тому вона рекомендована для щеплення дітей. Вакцинація дітей така ж, як і у дорослих. Дозування ідентичне. Часовий проміжок між введенням першої і другої доз також – від 21 до 28 днів. Якщо є які стани, які можуть подовжити цей проміжок, тобто це може бути хвороба дитини, тоді можна відкласти вакцинацію до одужання. Сьогодні до дитячого центру вакцинації поліклініки номер 5 записалися 6 дітей. Взагалі у Миколаєві функціонують 3 такі заклади. Це на курортній 3, на Чкалова 93, на Космонавті 144. Це відділення міської дитячої лікарні 2. Діти мають змогу щепитися і у будь-якому центрі вакцинації для дорослих. Спеціалізовані пункти створили, щоб розосередити навантаження на лікарні та уникнути скупчення людей. Ми їх відкрили, ці пункти, для зручності, щоб діти не стояли в черзі. І зараз це все висвітлюється на всіх сайтах, що є окремі пункти конкретно для дітей, щоб батьки зверталися туди. Загалом у всіх пунктах вакцинації Миколаєва станом на сьогодні вакцинували 1912 дітей, сказала Олена Шевченко. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.